перевіряв сьогодні костюм пожежника. З непервички було трішки важко, але якщо потренуватися, то я думаю, буде нормально. Сьогодні в нашій громаді, в Новоушицькій громаді, відкрився клас безпеки, перший клас в нашому ОТГ, який спрямований на доцільну надання інформації нашим студентам, як вберегти себе під час виконання певних задач, роботи, а також в своєму побуті. В даному класі ми сформували різні куточки, починаючи від екстрених служб, закінчуючи безпосередньо захистом України, куточком військової підготовки, так як це зараз актуально на сьогоднішній день.